Насправді, нашій країні дуже потрібні реальні героїчні історії з хорошим кінцем. І історія надії – це така історія. І мені насправді також дуже радісно, що такий відбувся позитивний сплеск в країні. Я надію, вам скажу щиро, особисто не знала, але я знаю іншого ув'язненого Російською Федерацією державою-агресором Сенцова. Ми разом з ним були в Автомайдані, ми разом чергували в Автомайдані під час Майдану. Я дуже хочу, щоб його героїчна історія закінчилась так само добре і якомога швидше. Дуже важливо добитися звільнення Сенцова і інших хлопців. Я про них не говорю тільки тому, що я їх не знаю. Це надзвичайно важливо. Я абсолютно підтримую Ірину. Це повинно бути. Ми повинні це ставити. Я знов-таки, можливо, навіть тут в ефірі звертаюся і до Надії, що її зараз чекає також дуже важлива робота, боротьба. Вона зараз може представляти Україну, зокрема, і за кордоном, і в боротьбі за те, щоб були звільнені інші заручники. Чому я говорю про неї? Тому що розумієте, в чому проблема? Цю війну намагаються подати якийсь внутрішній конфлікт в Україні. Про якихось сепаратистів люблять говорити за кордоном, правда? Але це не так. Це війна з Росією, це агресія Російської Федерації. І насправді цю позицію, якщо вона буде лунати від Надії, вона буде сприйматися набагато вагоміше.